Стріляли з мінометів та гранатометів, пошкодили 2 чотириповерхівки. Голова військово-цивільної адміністрації Золотого Костянтин Ільченко розповів подробиці обстрілу селища Золоте 4. Бойовики відкрили вогонь вчора після 16-ї години, били по вулиці, на якій живуть 16 родин. Одна граната залучила до квартири на третьому поверсі. Почалась пожежа, полихнула дах, але ж вчасно приїхали МНС, пожежники. От. І справились з цією пожежею. Людей постраждалих нема. Зараз вирішуємо питання переселення цих людей в безпечне місце.